маємо ми повідомлення від наших повітряних сил стосовно збиття шахедів над Україною. Теж було неспокійно у нас, зокрема, на півдні, в першу чергу, от якраз із південного напрямку, росіяни свої дрони камікадзе запускали в бік України. Від командування нашого південь і від військово-морських сил є повідомлення про те, що щонайменше 4 шахеди було збито саме у південних регіонах України. Це Миколаївщина, це Одещина, куди росіяни, власне, спрямовували свої атаки. Але загалом дронів цих шахедів було, звісно, більше, ніж 4. І от у зведеному звіті від наших повітряних сил з'явився, маємо інформацію про 21 збитий російський шахед цієї ночі над Україною. Тобто за минулу добу, очевидно, йде мова про дані за минулу добу, оскільки ті шахеди, які літають там до ранку над Україною, вони вже вносяться у статистику наступного дня і наступної доби. Тому ми маємо загалом картину по фактично 8 жовтня. 21 ударний безпілотник, шахед був збитий над Україною власне за 8 жовтня і в ніч на 9 жовтня, як формулюють опис цієї інформації, власне, характеризують її наші повітряні сили. Отже, ворог також завдавав удару по Полтавщині і балістичними ракетами, як повідомляють наші повітряні сили, в ніч на 9 жовтня було завдано удару по Полтавщині 3 балістичними ракетами «Іскандер-М», або ж це могли бути гіпотетично корейські, північно-корейські КН-23, аналоги «Іскандера», які Росія отримує від Пхеньяна і якраз режиму північно-корейського. Запускали ці ракети з Курської області, з російської території, і також 22 ударні БПЛА прилетіли із Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю, а також були запущені з мису Чауда із території анексованого Криму. Отже, з півдня летіли дрони, шахеди, з Курської області атака відбувалася ракетами балістичними. До відбиття нападу залучалися якраз усі мобільні вогневі групи, зенітні ракетні наші війська, авіація також залучалася, ймовірно, F-16, знову ж таки, збивали шахеди. І підрозділи РЕБ, всі засоби повітряних сил та інших українських підрозділів. Отже, 22 БПЛА, власне кажучи, росіяни запустили, 21 був збитий безпосередньо вогнем, ще один ударний безпілотник повернув у напрямку Росії, очевидно, під дією засобів радіоелектронної боротьби. Навряд чи він просто сам по собі злякався, хоча і таке буває. І повернув у бік Росії. Це важливо, що, власне, жоден шахет не влучив по якійсь цілі, не завдав шкоди, збитків, горя на території нашої держави. Отже, тим часом маємо добрі новини сьогодні зранку із Боліт, із Росії. Там продовжуються вибухи на артилерійських складах, йде мова про величезні комплекси, як ми знаємо, де росіяни зберігають ракети, снаряди, і все це належить так званому головному ракетно-артилерійському управлінні Міноборони РФ, тобто ГРАУ, скорочено ГРАУ, Міноборони РФ. В цьому випадку мова йде про 67-й такий арсенал, тобто вони мають, кожен такий об'єкт має присвоєний номер. І, як ми знаємо, було раніше атаковано 107-й арсенал у Тверській області, згодом 23-й арсенал у тому ж регіоні, і тепер бачимо, що 67-й. Тут номери не по порядку, вони, очевидно, не мають відношення до якоїсь послідовності так будівництва чи створення таких арсеналів, але кожен має свій порядковий номер. І от в цьому випадку з'явилася інформація сьогодні зранку, і, зокрема, з російських телеграм-каналів, і від російської служби BBC з посиланням на місцеві джерела про те, що були атаковані якраз об'єкти, де зберігалися ракети і снаряди в районі міста Карачев у Брянській області, тобто йде мова про Брянську область в цьому випадку, там лунають вибухи, детонація повторна відбувається на місці зберігання снарядів, і, ймовірно, ракет, ми поки що не знаємо,
які саме боєприпаси там росіяни тримають. Будемо чекати вже детальних даних від наших джерел у спецслужбах, або ж від осінтерів, від людей, які досліджують із відкритих даних подібну інформацію. Але факт той, що арсенал справді поблизу міста Карачів існує. Він може бути виявлений навіть на відкритих джерелах, як то Google картах і так далі. І от по ньому якраз прилетіли безпілотники ударні цієї ночі. Відбулися там вибухи, загоряння, триває пожежа, лунають вибухи і до сьогодні. Ось як виглядає цей об'єкт, що називається з космосу, із супутника. Доволі, знову ж таки, масштабний об'єкт, багато складів там. В чатах російських, телеграм-чатах уже горить, уже палає і метафорично, не лише буквально. Всі там місцеві у Брянській області, хто поруч мешкає від міста Карачів або в цьому місті, пишуть місцеві мешканці про те, що от чомусь у ефірі мовчанка, в інформаційному просторі мовчанка замовчують удари по Карачеву, по складах, що відбулося, намагаються між собою з'ясувати місцеві мешканці, надзвичайна ситуація, чи дійсно атака, ну, але частина з них вже чули звук прольотів дронів, удари, ну, і бачимо, наскільки активно детонація триває на місці зберігання цих складів, цих снарядів у складах біля Карачева. Тобто, така прямо каскад спалахів ми спостерігаємо на виднокраї, на горизонті. От вони не припиняються, тобто очевидно, що влучило дуже добре, добряче прилетіло по цих складах, і фактично не можемо сподіватися на повне знищення такого об'єкта, як 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у місті Карачів Брянської області. От бачимо, відносно недалеко від українського кордону цей об'єкт розташований. Вже Defense Express, мілітарний вебсайт, який висвітлює якраз тематику подібну, от вже знайшов місце розташування цього арсеналу. От бачимо, що фактично це таке окреме місто, обмежене от різноманітними парканами, захисними спорудами, так, аби там сторонні не проникли. А на території у багато гектарів розташовані великі склади, в тому числі підземні сховища, де росіяни зберігали свої боєприпаси. Близькість цього арсеналу от до, зокрема, Курської області, до Білгородської області, вона, звичайно, що теж є важливим фактором, оскільки цей арсенал, ці склади, очевидно, ми бачимо це навіть по карті, росіяни використовували для логістики, для постачання боєприпасів, снарядів на північний схід от фронту, де розгортаються бойові дії от у Курській, на межі з Сумською областю, на межі з Харківською областю, там, де росіяни намагалися атакувати Вовчанськ. Очевидно, в Куп'янський район, тобто багато ділянок фронту залежить безпосередньо від таких арсеналів, от і російські окупаційні війська дуже, дуже зав'язані на подібну логістику. Тому знищення цього арсеналу є надзвичайно важливою справою. Бачимо, що операція була, очевидно, успішною. Наскільки успішною, чи на 100% арсенал вдасться знищити, будемо сьогодні пильнувати, висвітлювати до цієї теми ще. Будемо згодом повертатися. Крім цього арсеналу у Карачеві, було атаковано також військовий аеродром у Єйську Краснодарського краю. Теж об'єкт, який не вперше атакують українські безпілотники, дрони, можливо, і ракетні обстріли там були, бо до Єйська можна гіпотетично було дотягнутися і далекобійними ракетами. Але факт той, що знову прилетіло, і те, що місцеві мешканці у Єйську в Краснодарському краї пишуть про численні вибухи, атаки в районі військового аеродрому. Знову ж таки, про влучність і ефективність цієї атаки поки рано говорити. Принаймні, по Карачеву ми бачимо численні випадки детонації, пожежу, заграву, там боєприпаси, які зберігалися на цьому місці, роблять свою справу і, власне, підказують нам самими вибухами, що прильоти були ефективними. Випадку військового аеродрому вибухи були, атаки були, однак чи знищено авіаційну техніку, пальне, боєприпаси, ті шкаби,
це питання поки що відкрите. Єйськ розташований по прямій за 60 кілометрів від Маріуполя через море, як ми знаємо, це Азовський регіон, от і там теж відбулася атака з боку українських безпілотників. Ну і також маємо загальну таку інформацію від російського так званого Міністерства оборони, де повідомляють, що майже півсотні безпілотників їм вдалося цієї ночі знищити, збити. Таку інформацію, я вкотре підкреслюю, варто дуже обережно сприймати. Перш за все, вона має певну цінність, оскільки вказує на масштаб атаки дронами, безпілотниками, які летіли цієї ночі в бік Росії. Тобто, очевидно, що йде мова не про всі дрони, які прилетіли по російській території. Можливо, росіяни частину з них знищили, ми це не виключаємо. Але чи дійсно це 47 дронів, як от вказано у звіті російського так званого Міністерства оборони, це, ну, питання так само достатньо сумнівна інформація. Отже, росіяни стверджують, що вони 47 безпілотників перехопили, знищили, з них 24 на територію Брянської області. Тобто дуже багато дронів летіло в бік Карачева, в бік цього військового арсеналу над Брянською областю. Пролітали вони, і от росіяни намагалися їх збивати. Ну, кажуть, що більше двох десятків знищили, ну, це означає, що ще, можливо, така ж кількість прилетіла по цьому арсеналу. 5 безпілотників були знищені над Білгородською областю, по 2 над Курською, Ростовською, 1 чомусь в Краснодарському краї, лише один, бачимо, якась така перекос, власне, у бік Брянської області у нас у цій статистиці, заявлений російським Міністерством оборони, і 13 над акваторією Азовського моря. Ну, очевидно, що ці 13 над морем нібито збитих дронів, вони теж у бік Краснодарського краю або Ростовської області летіли, можливо, якраз Єйськ вони і атакували. Отже, бачимо, що масштабні атаки у нас відбулися як в південному напрямку, в бік Єйська, в бік Краснодарського краю, в Азовському, скажімо так, регіоні, і також на північ дрони летіли в великій кількості до військового арсеналу, артилерійського ракетного арсеналу у Брянській області. В Криму тим часом далі горить. Вчора весь день там продовжувалася пожежа у Феодосії, і ця пожежа була спричинена, як ми знаємо, ракетним обстрілом, ударом по нафтобазі, нафтовому морському терміналу, найбільшому фактично діючому терміналу, такому на півострові анексованому. Прилетіло влучно, ми це бачимо і з нічних, і з денних уже кадрів, які вчора з'являлися. Ось, наприклад, яскраве свідчення того, що цей нафтовий термінал, ну, фактично виведений з ладу на 100%. Окрім тих трьох влучань, які ми спостерігали відразу після атаки, і з дрона було якісне відео, яке вказувало на те, що українські ракети добре таки приклалися до цього терміналу і спричинили там численні загоряння. Потім уже в день місцеві мешканці сигналізували про повторні детонації резервуарів із спальним, тобто вогонь перекидався далі і фактично захоплював все нові і нові території цієї нафтобази і нові об'єкти. І після вибухів ще принаймні двох резервуарів, ми бачимо, пожежа набула доволі таки великого масштабу. От продовжується там горіння, загасити фактично цей термінал неможливо. Це найкрупніший такий об'єкт у Криму, повторюсь, і його використовували по повній окупанти на території півострова. Забезпечували цим пальним не лише контингент окупаційних військ, який діє і на півострові, і на півдні України. Тобто це важливий такий логістичний об'єкт був навіть у цьому сенсі. Але і це пальне, очевидно, йшло на, що називається, цивільний ринок для місцевих мешканців, для тих, хто в Криму користується пальним. І тут варто очікувати, очевидно, кризових якихось явищ на АЗС у самому Криму. Тим часом маємо і супутникові знімки того, як виглядала ця пожежа. Ось ця хмара диму яскраво свідчить, власне кажучи, про масштаби загоряння. Це от якраз кадри на ранок після атаки, але згодом вогонь перекинувся ще далі і захопив ще декілька резервуарів на площі цього нафтового терміналу. Що цікаво, росіяни вже самі заявили, що у Феодосії відбувся удар американськими ракетами «Атакамс». Раніше, я нагадаю, український генштаб вийшов із заявою про те, що українські ракетні війська здійснили успішну атаку, операцію
по цьому об'єкту, але не було інформації про тип ракет, які були застосовані. Тут у російських різноманітних пабліках з'явилися такі от фото, бачимо з одного з Z-пабліків, фотографію, на якій нібито тримає хтось в руках таку табличку інформаційну, так, напис з написом про те, що йде мова про уламки ракет «Атакамс», які зберігалися на арсеналі в Алабамі, в штаті Алабама, і от були нібито передані Україні. Тобто йде мова про балістичну таку атаку балістичними ракетами «Атакамс» по об'єкту Феодосії. Раніше ж були припущення, що, можливо, і українські ракети «Нептун» були застосовані для цієї атаки. Але загалом ми розуміємо, що навіть оце фото, навіть якщо воно там виявиться достовірним, його ще треба верифікувати, наскільки це, скажімо так, дійсно доказ і аргумент. Це фото абсолютно нічого там не доводить, не спростовує. Могла бути комбінована атака абсолютно і «Атакамсами», і «Нептунами». Зрештою, навіть якщо це були «Атакамси», це чудово, що Україна має можливість і вміє застосовувати ці ракети і застосовує їх от в тому числі по таких от об'єктах в анексованому Криму. Щоб по Росії ними прикладатися регулярно і часто, це взагалі було б для нас прекрасною, чудовою новиною.